Про гроші. Щонайменше на 2% зросла ціна на нафту після ударів США та Британії по об'єктах «Хусить» у Ємені. Про це пише Bloomberg. Нині нафта марки Brent коштує $79 за барель. Ну, а, власне, WTI – 73,5. Втім, аналітики прогнозували здорожчання сировини ще до атак по позиціях бойовиків, бо з огляду на загрозу, з якою стикаються судна, а також порушення торгових потоків, через атаки «Хуситів» конфлікт загострюється. Доходи Росії від продажу нафти і газу за минулий рік тим часом впали на 24%. Це дані російського Мінфіну. Все через падіння цін на нафту, скорочення продажів газу до Європи. Після того, як запрацював ціновий ліміт, запроваджений країнами Великої Сімки, Європейським Союзом та Австралією, знижка, я нагадаю, на російську нафту зросла приблизно на 40%. І тут варто нагадати, що купити її можна не дорожче, ніж $60 за барель. І зараз основний ринок збуту російського усього чорного золота – це Індія та Китай. Олександр Сіренко із нами, це експерт нафтового ринку. Пане Олександре, вітаємо. Наші вітання. Добрий ранок. А давайте спрогнозуємо, чого нам чекати безпосередньо на заправних станціях. Бо Ємен дуже далеко, Хусити. Світ, звісно, глобальний, економіка зав'язана на кожному з гравців або навіть на чорних лебедях, але що побачимо на заправках? Ну, дійсно, не дивлячись на те, що ми не є учасниками цього процесу, Україна, вона не стільки багато видобуває нафти, щоб впливати на події на зовнішньому ринку, але ви праві, ми залежні від тих показників, які відбуваються на біржах. Біржі минулий четвер-п'ятницю зреагували дуже потужно і вчасно зреагували на події в Червоному морі, де було завдано удар по хуситах, які намагались вчиняти терористичні акти на потоках, нафтових потоках, де проходять танкери через цей напрямок. І нафта зросла в моменті, досягла навіть $80 за барель. Це найбільший цього року показник, вже за півмісяця найбільший показник 2024 року. Але врешті, бо цей високий тиск нівельовано, і нафта повернулася до своїх звичних показників 77-78. Тому наразі нема причин для того, щоб нервувати українським водіям і сподіватися на те, що там, чи навпаки, переживати за те, що ціни зростуть. Ціни поки що на заправках падають, і як ми анонсували раніше, вони стрімко йдуть нижче 50 гривень за літр 95-го бензину та дизельного пального та нижче 30 гривень за літр скрапленого газу. Поки ще така тенденція у відповідь на світові тренди на нафтовому ринку. А як низько ціни можуть впасти? Ну, нижче позначки 50 – це до якої позначки? Ну, не до 35-ти? Звичайно, коли ми бачимо коридор, ну, на ринку присутні гравці, які торгують дешево в середньому сегменті та так званий преміум сегмент. От наразі можна купити навіть у Києві бензин та дизельне пальне по 44-45 гривень за літр. Я думаю, що до цієї позначки якраз всі і потроху, на жаль, не така динамічна, не такі динамічні кроки, але потроху йде до цього роздрібний ринок пального. По скрапленому газу така сама ситуація. Ми бачимо і 26 гривень за літр, 27 гривень. Тому нижче 30 – це вже та межа, яку перетнули. А надалі ми будемо рухатись. Ну, оптова ціна близько 21 гривні. Це дає можливість очікувати 25 гривень за літр скрапленого газу. Пане Олександре, коли ми говоримо про дешевий, середній і преміум сегменти, тут ж ми говоримо просто про послуги, які надають ті чи інші АЗС, не про якість пального як такого. Чи, ну, от як раніше було, це пальне їде там звідти, воно там більш чисте, там круте і гарне. А це десь забодяжене, десь там, і тому воно таке дешеве. Сьогодні ж, якщо я не помиляюсь, у нас немає такої розгалужено диверсифікованої системи постачання пального. Воно все, по суті, з одного бідончика, хіба ні? Звичайно, є війна внесла свою корективу роботу ринку нафтопродуктів України, і ми, по суті, ну, умовно кажучи, навиваємо з одного напрямку, з європейських країн,
ми постачаємо нафтопродукти до роздрібних мереж, а далі, по суті, це можливість маркетингових програм цих самих мереж, по якій ціні їм торгувати. Навіть якщо на стелі ми бачимо і досі в деяких мережах 55 гривень за літр, то своїм клієнтам через програми лояльності вони продають 51-52 гривні. Це показує, що середня ціна набагато нижча, ніж та, яка на стелі. Тому казати, що дуже відрізняється якість пального, наразі нема такої причини говорити. А по цінах, я ж кажу, тут тільки світова тенденція та внутрішні якісь кон'юнктури, кон'юнктура ринку дає вплив на роздрібну ціну. Поки що всі ці чинники вказують на те, що ціна буде рухатись донизу. Нема такого попиту великого, нема дефіциту, це точно. Ми бездефіцитні вже, ну, принаймні півтора року. Єдине, що в листопаді була історія зі скрапленим газом, коли ми припинили нарешті завозити російський ресурс, і тоді виник дефіцит на ринку. Але наразі все стабілізувалось, ми знайшли нові маршрути поставок пропан-бутану до України. Пане Олександре, якщо рахувати російські гроші від вуглеводнів, втрачає, здобуває, які прогнози, скільки нафтогрошей Росія зможе вкласти у війну в Україні? Ну, чесно кажучи, це болюча тема, і озвучені вами результати роботи російського ринку через російський Мінфін, це російський уряд, а як ми знаємо, звідти лунає лише брехня і експортується нафта та тероризм. На жаль, вірити цьому не можна. Я більш вірю обсягам, які експортуються, продовжують експортуватись на зовнішні ринки. І навіть хусити поцілили, щоб ви розуміли, в Червоному морі по одному з танкерів, який віз російську нафту. Тобто нафти російської досі дуже багато в світі, і Росія продовжує заробляти. Так, є обмеження по стелі, але ці обмеження стосуються лише країн Європи. А чим далі від цивілізованого світу, ми не знаємо, по якій ціні реалізується російська нафта. Ми знаємо тільки, що нафта ця доходить до Південної Америки вже. Індія крепко присіла на ці поставки. Країни Африки споживають російську нафту. Там міняються ринки через те, що Росія пішла з Європи і знаходить нові ринки. Але ціни в цілому, котирування ще доволі високі, 70 доларів за барель, це дорога, висока ціна, це дорога нафта. Було б комфортно, якби котирування були на приблизно 50-40 доларів за барель, тоді російська б коштувала, ну, близько до собівартості, тоді б Росія припинила заробляти. А так ми бачимо відвантаження з російських портів і надалі, і нафти, і нафтопродуктів. Вони просто змінили ринки, вони знайшли нові ринки збуту, вони продовжують заробляти, на жаль. Цих санкцій поки що недостатньо, які зараз до них впроваджені. Я вважаю, що наступна санкція має бути заборона заходити в російські морські порти будь-яким суднам. Тобто судна мають бути в бані, якщо вони відвідали російський порт. Навігація зараз дозволяє відслідкувати ці маршрути. Не можна заходити в країну терорист, яка експортує, крім нафти та нафтопродуктів, ще й тероризм. Такого не можна робити в світі. Момент, який стосується якраз таки Китаю, Індії і російської нафти, оцей продаж по дисконту, особливо з Китаєм це пов'язано. Там ж історія з побудовою цього нафтопроводу, так, типу, ви, Росія, будуєте нафтопровід за свої гроші, продаваєте нам свою ж нафту за своїми найдешевшими знижками. Тобто, такий варіант, він тримає федерацію на плаву, але, ну, якби від цього їй все одно трошки та бонусів є. Вона, бодай, кудись цю нафту та й сплавляє. Тут окремо з кожним учасником ринку поза Європейським Союзом домовитись можливо, чи це неможливо, зважаючи на інтереси кожного, як з Радянським Союзом свого mm-hmm. часу, коли от домовились всі, так, що нафта буде, от як ви казали, 40. І всі такі, ну окей, нафта 40,
Гудбай, Радянський Союз. Сьогодні цей варіант неможливий через глобалізацію і через інтереси кожної країни окремо взятої? Ну, дивіться, це вже велика геополітика, і тут ваш приклад показує, що китайці навпаки викручують руки Росії, і це добре для нас, тому що видатки Росії, чим більше вона витрачає грошей, тим менше на інші проєкти, тим менше в неї залишиться на військову агресію. Це добрий сигнал. Геополітично, звичайно, нам потрібно домовлятися з усіма. І президент наш, ви ж бачите, за 2 роки відвідав неймовірну кількість країн і отак віч-навіч домовлявся з лідерами про те, що Росію треба забанити і про військову підтримку для України. Бо неможливо в нашому сторіччі, в цивілізованому світі, серед білого дня очікувати ракети в цивільних містах та, в принципі, як міняти територію, захоплювати міста, це неприпустимо. Це тероризм, немає іншої назви. Це тероризм, крапка. Певно, що не всюди ще наші керманичі доїхали, долетіли. Це все ще попереду. Домовлятися з Китаєм, звичайно, у нас є сильні позиції по продовольчих програмах, по експорту сільхозпродуктів, і я впевнений, що там можна десь домовитись, просто як між країнами зробити так, щоб вони більш ніж зрозуміли, що потрібно тягнутися більше до цивілізації, а не під ковірні оці ігри з Росією затівати. Чим більше наше керівництво відвідає країн, які будуть поставлені до відома, що не потрібно працювати з Росією, тим для нас краще. По Індії окреме питання, щоб ви розуміли, присівши на оцю дешеву російську нафту, вони збільшили якраз експорт до Європи. І я, певно, здивую і вперше скажу, що і Україна суттєво наростила споживання індійського дизельного пального минулого року. У нас абсолютний рекорд, у нас лідер по поставках дизпального, саме виробництва Індії. Тому тут казати, так, це не російське походження, а воно так чи інакше вироблено з російської нафти. В цьому теж проблема і в цьому теж має полягати наступний крок санкцій. Тому що ми, виходить, посередковано продовжуємо самі фінансувати цей тероризм, який на нас вине. Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр Сіренко, експерт на авторинку, був із нами, говорили про ціни на пальне, зокрема.